похвален Иисус Христос. Хвала на вышинях Богу, а на земли супокой людям доброй воли. С этим радостным вокличем мы святкуем в наших святынях таямницу Бога уцеловления, что сам Сын Божий, Слово спрадвечное, сходит у этой земный свет. И дякуючи Найсвятейшей Девы Мати, Богородице Марии, які змещает своє материнське лоні на протягу 9 місяців, як кожен з нас бував в лоні своєї матулі, і Он прибирає нашу чоловічу натуру, становиться для нас подобним во всім, а прича граху. І эту радостную таємницю, коли ми святкуємо, нам тяжко уявить, як великий Бог, бо Син Божий – это одна з особов Святой Троїці, становиться вельми маленьким, безоборонним, таким, як ми приходили, коли нараджали нас наші матулі і тулили до своєї груді, коли нас кормили своїм материнським молочком і татусь, який прижимав нас до своєго серця, вітаючи нас у гэтым земным свете. Так было и тады, уже больше 2000 год тому назад. Я трымаю перед собой маленькую памятку того момента, коли великий Бог стал маленьким. А гэтая маленькая постать, маленькая фигурка, как вы бачите, змешается у ясельках, зробленных с коры орешками. Менавіта так. Наші дітки з неодільної школки, дякуючи сестрі Наталі, яка їх навчає Божого закону, хочуть допомогти нам уявити, як велика любов Бога проявилася у любові до чоловіка. Але на менше не стало, хоч Син Божий був безопоронний. За ним цар Ірод охотився, каб його знищити у самому початку, а він рос. До 30 год рос, каб стать дорослым мужчинам, мець авторитет і слово закону Божого проповедовать. Але не шмат часу, тільки 33 гады. Бо в 33 гады і он за нас пішов на крыш. Взяв наші людські слабості, грахи, неудольності, хіби наші і все понес на узвыш гори Голгофу, де отдав життя за нас. Поэтому, коли мы вертаемся до таямницы народжения Божьего Сына, треба уявить, как на эту великую Бога любовь и милосердность мы откажем своей человеческой любовью. Бо коли не народится Христос, Иисус, имя якого поклоняемся мы в этом периоде Божьего народжения, то тогда мы не зрозумеем и не отгукнемся на эту Божью любовь. Зададем себе питание. Ці знагоди гэтых святов Иисус Христос народится в нашем сердце. Бо Адам Мицкевич, письменник, на тему Божьего народжения выказался. Сын человечий народился у Бетлеемском жолобе. Але беда тебе, человече, коли он не народится у твоем сердце. Поэтому захочу вас. І віншую, і одночасово жадаю, каб у серці кожного, як у духовенства, так і у світських вірників, во всіх людях доброї волі, які, може, часом випадково себе окреслюють агностиками, але люблять Бога. Це свята і урочистість для всіх нас. Тому нехай у наших сім'ях, де народжаються наші дітки, ми святкуємо. У цьому році у нас так само особливою урочистостью Бобруйську, бо в минулом годі, 25 снежня, у одной сям'ї я хрестив дитятка. Праз год яны так само дочекалися яще дитятка, якое буде охрещено так само 25-го нашей святині. Тая самая сім'я зробила для нас знак того, як Дева Марії, народивши, показала першим простим, звичайним людям, пастушкам бетлеемським, які прийшли поклонитися, так і кожному з нас Бог, і заможному, і бідному, відкриває
свое любящее сердце. А Дева Мать, нехай так, як тулила до своего сердца дитятка Иисус, серед холоду, пячори, у яким народила, нехай сердце кожного загреє тоді, коли оно сжимается от боли, от хвороби, от неудач, от поразов, от здрадов, как оно загорелося знов огнем Божої любові, який здолі оздоровить, не спотолить, а наоборот оздоровить кожного потребуючого, який у гэты святий вечір, добрий вечір, чудовний вечір, калядний вечір узнесе своє молитву. Простые слова, навіть звичайна молитва «Отче наш», на якій би мові не гучала і на усіх нас, скеровує позірком до неба, де знаходиться для нас один Отец Небесный. Щасти вам, Боже, у святкуванні этой чудовной урочистості. З Богом заставайтесь!